На півдні Мексики на кордоні з Гватемалою розібрали великий міграційний табір. Там тисячі вихідців із Центральної Америки чекали, поки оформлять їхні документи, і вони зможуть рухатися далі на північ. В ідеалі потраплять до США. Тут багато хто чекав місяцями часто це були сім'ї з дітьми, і вони описували це місце як в'язницю. Тепер більш ніж трьом тисячам мігрантів дали дозвіл на транзит через територію Мексики. Кожному видали спеціальний qr код Ця жінка каже, що жила в таборі понад два тижні. Тепер вона поїде до США. Я їду до Сіналоу, щоб отримати гуманітарну візу власними силами. Це ваш дозвіл на транзит через Мексику? Так, на місяць, на 30 днів, коли спливає його термін. 29 січня. Вони дають qr код але за приїзд у будь-яке місце маєш платити сам. Та все одно я думаю, що це велика допомога, принаймні зараз. водночас з'ясувалося, що десятки мігрантів QR-код не отримали, проте їх також попросили залишити табір, де вони чекатимуть на оформлення документів, поки не зрозуміло. У 2021 році до Мексики прибула рекордна кількість шукачів притулку, здебільшого з карибських країн. Цьому сприяв прихід до влади демократа Джо Байдена, який обіцяв скасувати політику свого попередника. Республіканець Дональд Трамп докладав зусиль щоб захистити кордони США від нелегальних мігрантів. Він також зводив на південному кордоні мур. Проте Байден припинив будівництво, а також пообіцяв лояльніше ставитися до новоприбулих як наслідок до кордону США ринули каравани мігрантів.